Міський голова Микола Романюк. Доброго дня! Я радий щиро вітати вас в нашому славетному місті Луцьку, в цьому прекрасному замку. Ви бачите, навіть сонце я замовив, правда, дорого це для міської ради обійшлося, але це буде в рахунок гарного проведення вами часу в нашому місті. Щиро дякую від душі, що ви всі приїхали. І ви знаєте, дивлячись на всіх вас і перебуваючи серед вас, тут така хороша, прекрасна аура. Чому? Тому що всіх нас об'єднує одне, всіх нас об'єднує пісня, культура, всіх нас об'єднує чисто хороше, добре людське спілкування. Тому я щиро від душі бажаю вам гарних творчих успіхів і всього самого найкращого. Раді вітати вас в нашому місті.